Вітаю, в ефірі студія «Репортер», мене звуть Костянтин Гречаний. Ні для кого не секрет, що велика частина української економіки знаходиться в тіні, і не в останню чергу завдяки тому, що багато працівників офіційно не працевлаштовані. Проблема, з одного боку, не додає в державний і місцеві бюджети податків, з іншого боку, ці люди, які офіційно не працевлаштовані, стикаються з цілою низкою ризиків. І от, власне, про це ми будемо говорити з нашим сьогоднішнім гостем Русланом Павловським, тимчасовим виконувачем обов'язків першого заступника, начальника головного управління Держпраці в Одеській області. Вітаю вас, Руслане. Доброго вечора, пане Костянтине. Пане Руслане, власне, які от ризики, да, з якими ризиками стикаються ці люди і що робити з цією проблемою? Адже проблема достатньо давня і достатньо масштабна. Звісно, ви знаєте, на жаль, таке ганебне явище, я би сказав, як незадекларована праця, вона існує в нашій країні, хоча в країнах, досить розвинутих країнах, європейських країнах, цього практично не зустрінеш. Що стосується неоформлених працівників, да, з якими ризиками вони стикуються? Ну, по-перше, Конституцією України і Кодексом законів про працю, чинним законодавством передбачено, що кожен громадянин має право на працю. Більш того, на гідні, безпечні умови праці. Ще, що передбачено законодавством, це оплата праці, гідна оплата праці працівникам. Якщо ми кажемо про працівників, праця яких не задекларовано належним чином, а що таке задекларована праця? Це оформлення трудового договору, це допуск до роботи відповідно до наказу та розпорядження роботодавця, це повідомлення Державної податкової служби, надсилається повідомлення, я думаю, що роботодавці це вже знають, відповідно до 413 постанови, це вже багато років діє дана норма закону, надсилається повідомлення про прийнятого працівника на роботу за день до його фактичного допуску до Державної податкової служби. Якщо всю цю низку процедури не виконав роботодавець, працівник, в свою чергу, позбавляється соціального пакету, скажімо так, соціальних гарантій. Це гарантії на відпустку, це гарантії на виплати по тимчасовій втраті працездатності. А ми бачимо, що останній рік, да, COVID-19 показав, що люди хворіють, і ті люди, які не були офіційно працевлаштовані, скажімо так, і ми стикалися з такими випадками, бо люди звертаються до нас з проблематикою, вони отримують від роботодавця одну просту відповідь. Ну, ви там лікуєтесь, після того, як станете на ноги, вилікуєтесь, то приходьте, будемо працювати. Тобто про ніякі лікарняні, скажімо так, не йде мова. Крім того, це, ну, ми розуміємо, що завжди є ризики настання певних нещасних випадків на виробництві, яких ми знаємо. Тут теж, якщо не задекларована праця, якщо працівник не оформлений, він позбавляється всіх відповідних виплат, компенсацій. Крім того, я вам скажу, при звільненні працівник, який має відповідно до законодавства право на отримання компенсацій, виплат, він їх теж позбавляється. Знаєте, як відбувається, на жаль, відбувається, що коли працівник хоче звільнитися і в нього досить такі напружені стосунки з роботодавцем під час звільнення, це закінчується тим, що до побачення, ваші послуги нам більше не потрібні, зачиняються двері і на слідуючий день, ну, працівника просто навсього не допускають до робочого місця. А ось це теж з тим стикаються працівники. А що стосується взагалі незадекларованої праці, то це стосується не тільки працівників, і роботодавців, які працюють в правовому полі. Тобто недобросовісна конкуренція, скажімо так. Ми розуміємо, що підприємець, суб'єкт підприємської діяльності, який працює в правовому полі, який сплачує відповідні податки, внески, який сплачує офіційну заробітну плату, не в конвертах, а дійсно офіційну гідну заробітну плату,
то він не може бути в конкурентній площині з іншим роботодавцем, який всі допускає низку цих порушень. Таким чином, його вартість його послуг, його виробництва буде значно нижче. Тобто порушником бути вигідніше. Якщо, скажімо так, найманий працівник, він навпаки має певні мінуси від цього, хоча й має певні плюси, ми це про сьогодні ще поговоримо, то, власне, бізнесмен має тільки плюси. Для цього, ви знаєте, для цього ми збираємося, в тому числі і сьогодні, щоб донести до роботодавців, до суб'єктів господарської діяльності, фізичних осіб-підприємців, які використовують найману працю, для того, щоб все ж таки працювали в правовому полі. І ми же всі хочемо бачити розвинуту країну, да, потужну, міцну економіку, а починати, напевно, треба з себе, з власного бізнесу, і не чекати, щоб хтось платив податки через дорогу, а починати з себе і будувати міцну державу, скажімо так. Я розумію, що роботодавці допускають ці порушення, іноді це навмисно, ми розуміємо, тут вже працює механізм державного контролю, скажімо так, про який ми будемо говорити. Так, і власне, я хотів запитати, які є механізми впливу, по-перше, на бізнесменів, по-друге, на найманих працівників, адже далеко не завжди роботодавець змушує людину працювати в тіні. Є деякі, достатньо такі поширені все-таки випадки, наприклад, коли людина стає там в центр зайнятості, вона офіційно працювала на попередньому місці роботи, мала там непогану заробітну плату, отримує собі гроші через центр зайнятості і неофіційно працює. Їй не потрібно працевлаштування. От, є інші випадки, достатньо таких багато життєвих ситуацій, де не тільки роботодавець винен в тому. От які є механізми впливу? Я розумію. Дійсно, такі випадки трапляються. Як ви сказали, стоять на обліку в центрі зайнятості. Це є для уникнення сплатів елементів випадки. Від військової служби деякі категорії молодих громадян намагаються уникнути якось військового призову. Це, дійсно є моменти там, де працівник не хоче працевлаштовуватися офіційно. Но ми кажемо, якщо роботодавець хоче працювати в правовому полі, і він повинен працювати в правовому полі, він повинен їх оформлювати. На жаль, в нас нема якоїсь відповідальності для працівника за його неофіційне працевлаштування, за роботу незадекларовану з його боку, а є відповідальність на суб'єкта господарювання. У нас є закони, у нас є відповідні норми, стандарти. Кожен підприємець повинен цим вимогам відповідати. І в нашій державі багато хто що повинен, але, власне, як змусити, ключове питання. Ви знаєте, тут в першу чергу такими роз'яснювальними методами, інформаційними заходами, якими і наразі ми займаємося, щоб нас чули і роботодавці, чули і працівники. В першу чергу я хочу донести до працівників все те, що ми сказали. Ті ризики, з якими вони можуть зіштовхнутися, якщо їх праця буде неофіційна, не задекларована, без належного оформлення, скажімо так, вони повинні усвідомлювати, що завтра або післязавтра вони не зможуть звернутися до, в тому числі, нашого територіального органу з якоюсь проблемою. А я вам розкажу, якщо людина працює неофіційно і в неї з'являються якісь питання до роботодавця, і щодо сум виплат, заробітної плати, затримки і таке інше, то якщо людина працювала неофіційно, доказати, здійснити якийсь заход державного контролю, перевірку, по-простому кажучи, з цих питань ми не можемо. Тому що в нас нема фактів, що даний громадянин перебував у трудових відносинах з тим чи іншим суб'єктом господарювання. Це зрозуміло. От ризики для найманих працівників, вони зрозумілі, так? Але все-таки, які ризики для роботодавця, в першу чергу? Адже, погодьтеся, сподіватися на докори і сумління цих людей, якщо вони цілком свідомо порушують дію
діюче законодавство, ну це трохи так безпечно. Ви знаєте, якщо ми вже підійшли до моменту відповідальності за суб'єктів господарювання, то в нас є 265 стаття Кодексу законів про працю, яка встановлює відповідальність, в тому числі за допуск, за фактичний допуск працівників до роботи без належного оформлення. Це є адміністративна відповідальність відповідно до статті 44 Кодексу про адміністративні правопорушення, чим також передбачена адміністративна відповідальність до посадових осіб. Наразі законодавство змінюється і більш, скажімо так, виглядає не так суворо, як воно було дотепер, однак все ж таки для першої, другої, третьої груп оподаткування суб'єктів господарської діяльності застосовується в перший раз попередження. Для інших категорій суб'єктів господарювання це штрафні санкції в розмірі 10 мінімальних заробітних плат, на сьогодні це складає 60 тисяч гривень. Повторне порушення протягом 2 років, а саме фактичний, знову ж таки, допуск до роботи працівників без належного оформлення, вже не залежить від категорії суб'єктів господарювання і встановлюється 30 мінімальних заробітних плат. Тобто роботодавець ризикує, якщо повторно виявиться порушення в частині неоформлення працівників, неналежного оформлення, він ризикує отримати штраф в розмірі 180 тисяч на сьогоднішній день, да, за кожного працівника. Тому це вже суттєво. Але я так розумію, що оці штрафні санкції накладаються на підставі ваших перевірок. От як воно виглядає на практиці? Як ви проводите ці перевірки? Так? Я хочу сказати декілька слів, все ж таки, яким чином на сьогоднішній день і в 2021 році Держпраця намагається вивести з тіні суб'єктів господарювання, да, які все ж таки не декларують працю належним чином. На національному рівні, на державному рівні створений такий національний план дій. Національний план дій, він створений шляхом формування відповідної групи робочої, да, куди ввійшли практично всі міністерства. Це і Міністерство економічного розвитку і торгівлі, це Міністерство охорони здоров'я, Міністерство освіти, Національна поліція, наші соціальні партнери, це об'єднання роботодавців та профсоюзи працівників, які напрацювали певний механізм дій для того, щоб знизити рівень незадекларованої праці в 2021 році. Він в себе включає, якщо ми не будемо довго проговорювати всі пункти плану дій, основні такі блоки – це інформаційна кампанія, да, і інспекційна кампанія. Для реалізації цього національного плану дій, який був розроблений на рівні держави, в головному управлінні Держпраці, при головному управлінні Держпраці створено робочу групу для зниження, знову ж таки, незадекларованої праці в 2021 році. В неї ввійшли на рівні територіальних органів, на обласному нашому рівні, це фахівці і посадові особи Державної податкової служби, Пенсійного фонду України, територіального органу, знову ж таки, Національної поліції, роботодавці, профсоюзи і таке інше. Тобто ми з метою реалізації масштабного цього проєкту, да, національного плану спільних дій, ми розробили, створили робочу групу на рівні нашої області. Було створено план спільних заходів, реалізацію якою є, знову ж таки, інформаційна компанія і інспекційна компанія. Інформаційна компанія включає в себе, по-перше, ті галузі промисловості, які є ризикованими. Да? Ми повинні спочатку провести аналіз, що ми зробили, які все ж таки галузі, де використовується праця неналежно оформлених працівників, да? Де більш вірогідніше і де шляхом проведення певного аналізу. От якщо ми скажемо про цифри Одеського регіону, якщо я не помиляюсь, за 2020 рік, це статистичні відомості, в нас більше 250 тисяч неоформлених працівників, тобто працівників, які працюють в тіні. Я розумію, що ви не готувалися спеціально під це питання, але от, а якщо по галузях є інформація, ну, принаймні, де більше, де менше? Я вам скажу, це в нас оптово-роздрібна торгівля,
лідери, скажімо так, називаємо лідерів в кавичках, це оптово-роздрібна торгівля, це будівництво, це сільське господарство, і навіть, ви знаєте, промисловість. Це де більше? Більше неофіційне, правильно? Це, скажімо так, це 80% в цих галузях, в тому числі тимчасове розміщення і харчування, транспорт, кур'єрська доставка, пошта. А де найменше цікаво теж? Найменше, все ж таки найменше на великих виробництвах, в промисловості. Uh-huh. Тобто відсоток від загального відсотку, скажімо так, незадекларованої праці по цим галузям, де я назвав, це десь, може біля 10, можу помилятися, біля 10% на промисловість. Все більше це те, що я вже назвав, це ресторани, готелі, оптово-роздрібна торгівля, сільське господарство і, знову ж таки, будівництво. Тобто в промисловості, де, ви ж розумієте, що використання праці, як я спочатку розмови сказав, не тільки належно оформлені, але вони повинні бути і гідні, безпечні, і здорові умови праці, відповідати всім нормам охорони праці. На великих підприємствах, промисловості нашої Одеської області, неможливо фактично використання праці, тому що фахівців необхідно навчати і є відповідний допуск до роботи. Уявляєте собі на Одеському припортовому заводі, щоб було в нас там оператори якихось установок серйозних, величезних, як працюють карбаміт, аміак, щоб там був неоформлений працівник. Цього, звичайно, немає. Тобто на великих підприємствах, в промисловості найменший, скажімо так, відсоток використання незадекларованої праці. Пане Руслане, і наостанок, от в мене таке питання до вас, не як до держслужбовця, а як до фахівця в цій галузі в першу чергу. Безумовно, що офіційне працевлаштування пов'язано із пенсійною системою. Чи діюча пенсійна система, вона сприяє тому, щоб люди хотіли офіційно оформлюватися? От після реформи імені Гройсмана, це який там 16-й чи 17-й рік, от діюча пенсійна система, як вона впливає на цей процес? Ви знаєте, я не буду наразі коментувати, скажімо так, всі складові цієї пенсійної реформи. Я скажу одне, що безумовно, належне оформлення, офіційне працевлаштування і сплата відповідних податків і внесків роботодавцям за працівника – це гарантія того, що він при будь-якій реформі, за нього сьогодні сплачуються податки, за нього сьогодні сплачуються збори. І сьогодні його заробітна плата, вона офіційна, і він розуміє, що при будь-яких реформах той рівень заробітної плати, який він отримав офіційно, при сплаті тих відсотків, і це його гарантія на пенсійне забезпечення. Наразі дозвольте з вами все-таки не погодитися, тому що фактично з тих податків, які людина платить сьогодні, так, він фінансує нинішніх пенсіонерів. Так? А після наших реформувань, як показує досвід, людина там може подумати, що мені там пенсію призначать у там 80 років і 3 копійки ця пенсія буде, яка для мене власне ніщо. Так навіщо мені зараз сплачувати ці податки? Тут теж така мотивація, погодьтеся. Тонкий момент. Ви знаєте, справа в тому, що коли ми бачимо мінімальну заробітну плату у працівників, на рівні на сьогоднішній день мінімальна заробітна плата складає 6 тисяч гривень, в цьому році буде підвищення цієї мінімальної заробітної плати, і коли працівник погоджується, я все ж таки хочу більше розповісти про Держпраці, наші повноваження, скажімо так, і якщо вона отримує ще 6 або 10 тисяч в конверті, то ми розуміємо, що сплата податків і в майбутньому пенсійний розмір пенсії буде відповідати тому розміру, який був сплачений. Тобто він не може розраховувати на те, що він отримує в конверті грошові кошти і потім отримати гідну пенсію. Він повинен наполягати на тому, щоб його заробітна плата, вона була відкрита, прозора і не була в конвертах, а офіційно з якої частка цієї заробітної плати піде в тому числі на пенсії. Пане Руслане, я вам щиро дякую, що ви знайшли час і прийшли до нас. Дякую за цікаву розмову і, власне, що роз'яснили деякі дуже такі моменти, які хвилюють наших глядачів. Дякую.
Дякую вам. Я сподіваюся, що наша робота не пройде марно, і все ж таки, як роботодавці, так і працівники прислухаються до неї. І щоб не казали, що ми цього не знали. Будемо сподіватися. Так. Дякую. У нас в гостях був Руслан Павловський, тимчасовий виконувач обов'язків першого заступника начальника головного управління Держпраці в Одеській області. Студію провів Костянтин Гречаний. Залишайтеся з репортером.